Ангели, що рухають крилами, бджоляр, який збирає мед, та пухнасті живі звірі. У Тернополі почали встановлювати найбільшу в Україні оригінальну шопку. Щороку розмір різдвяної інсталяції збільшують та додають нові рухомі елементи. Як виглядатиме рекордсменка цьогоріч, покажемо в сюжеті. Самий центральний рухомий елемент – то є, власне, ті волики, ослики, які вже є замонтовані. Щороку у період новорічно-різдвяних свят до храму святого апостола Петра, що у Тернополі, з'їжджаються люди з усієї України, аби побачити оригінальну шопку, що внесена до Книги рекордів України. Шопка налічує понад сотню елементів. Цього року по обидва боки від волів та осликів рухатимуться постаті святих Франциска, Антонія, Андрея Шептицького та Йосипа Сліпого. Там на вищих рівнях нашої шопки знаходяться такі рухомі елементи, як поїзд, який рухається, каруселя з дівчатками, які крутяться. Знаходиться також море, по якому пливуть кораблики. То в тих нижчих рівнях шопки знаходяться такі елементи цікаві, як мох. Ми їдемо до лісу, збираємо мох і отут в тих нижніх частинах поміщаємо. Розміри шопки щороку змінюються. До пандемії вона сягала висотою понад 20 метрів, шириною займала 80 метрів. Ченці планують композицію, монтують каркас та власноруч шиють оригінальні костюми. Отець зізнається, з 1994 року намагаються дивувати та творити щось нове. Щороку рухомі елементи виготовляє отець Косма. Цьогоріч ми почали будувати шопку від 5 грудня для того, щоб, по-перше, встигнути до 25 грудня, до католицького, римо-католицького Різдва, і щоб таким чином єднатися зі всіма тими і нашими парафіянами, і нашими співвітчизниками, яких війна випросила з нашої країни. Окрім розмірів, змінюються і мотиви. Не обійдеться і без мотивів війни, і, як каже отець, цілої трагедії, яку вона несе за собою. А другий мотив – це мотив надії, мотив реставрації. Що, власне, біля цих зруйнованих домівок налагоджується новий світ. Цьогоріч житимуть біля шопки й декілька справжніх овечок та інші тварини. Але кого саме там можна буде побачити, ченці поки тримають у секреті. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».